Щодо патології статевих систем чоловічої та жіночої, відповідно, пам'ятаєте, ну, якщо статева система, цифра 7, якщо сечова система 6, дві нирки, два сечоводи, сечовий міхур і сечівник, то 7 складових чоловічої статевої системи і 7 складових жіночої системи можете легко диференціювати, називати і таке інше. Наприклад, жіноча статева, да, два яєчника, дві маткових труби, матка, піхва і жіноча сироміддна ділянка. Знову ж таки, перед тим важливо розуміти, що є норма, і варіанти, так? Наприклад, гермафродитизм, він може бути справжній, це статеві залози представлені тканини як яєчок, так і яєчників. Він може бути чоловічий псевдогермафродитизм, тестикулярна фемінізація за генотипом 46XY, жіночий, чоловічий фенотип при генотипі 46XX і змішаний дизгенез гонад. Поліморфні зміни будови зовнішніх статевих органів та чоловічих до повністю жіночих за генотипом 45X0 або 46XY. Розлади статевого диференціювання – це затримка статевого дозрівання і передчасне статеве дозрівання. Норма вчасного нормального статевого дозрівання залежить від кліматичних умов, в яких живе людина. Для України, для дівчаток це початок 9-12 років, кінець біля 14 років у хлопчиків, початок 10-13 років, кінець у 15 років. Відповідно, тут важливий формат того, що можуть розвиватися різні елементи, мається в увазі патологічні в цих системах. І ці патологічні розлади дуже важливі. Розуміння тої симптоматики, які при цьому важливі, розуміти. Крім того, крім симптомів, будуть певні фактори і в аналізах, так? Важливий момент – це основний чоловічий статевий гормон, це тестостерон, регулюється за класичними позитивними та негативними зв'язками. Виражений анаболічний ефект і провокує використання препаратів тестостерону не за призначенням. Наслідки такого прийому не за призначенням тестостерону. Ось ви бачите, які можуть бути. А вже жіночі статеві гормони, естрогени, прогестини та мінорні гормони. Секреція гормонів здійснюється циклічно. В першу половину циклу переважає синтез естрогенів, перед овуляцією багато лютеїнізуючого гормону, який стимулює секрецію прогестинів в другу половину циклу. Біологічні ефекти, статеве дозрівання, екстрагенітальні ефекти, пов'язані з дією естрогенів. Звичайно, важливий момент повторення і розуміння також і жіночих менструальних циклів. Так, препарати жіночих статевих гормонів широко використовуються з лікувальною метою. Ізольовані препарати – це естрогени та прогестини. Використовують в гінекології, також широко використовується Т-система, визначає часочік крові рівень хоріонічного гонада, тропіну, гормону вагітності, лютеїнізуючого гормону, достовірної ознакою овуляції. Тобто це в препаратах. Крім того, окремий такий момент хочу звернути на вадах розвитку жіночих статевих органів. Перш за все, аномалії розвитку яєчника представлені у вигляді агенезії, аплазії яєчника, відсутність яєчників, гіпоплазії, недорозвинення або чи одного яєчника, гіперплазія, раннє дозрівання залозистої тканини і функціонування. Варто підкреслити, що гіперплазія не завжди супроводжується гіперфункцією або навіть недостатністю нормального функціонування. Додатково яєчник іноді зустрічається біля основних яєчників в складі статках очеревини. І ектопія яєчника, зміщення яєчника і звичайного місця розташування. Відповідно, різні варіанти реакції внаслідок цього. В свою чергу, дисфункція яєчників, вона
досить таки важливо, тому що це має це орган, який відповідно забезпечує основну функцію, це репродуктивну. Аномалія розвитку матки, агенезія матки, повна відсутність, і аплазія, вроджені відсутність матки, може бути рудиментарною і визначається в вигляді утворення циліндричної форми і рудиментарна в вигляді двох м'язових валиків. Крім того, агенезія матки, сама матка може бути різна за формою, двурога матка, наприклад, гіпоплазія матки, матка зародкова, матка інфантильна, відповідно, матка зменшених розмірів, і матка підліткова. Так? Це її довжина до 5 сантиметрів. Гіпоплазія матки, подвоєння матки, відповідно, матка може бути подвійна. Тобто дидельфічна ще її називається. Дельфос – це також матка, ді – це дві матки. Дельфос, метра, гістера, пам'ятаєте, гістеректомія, видалення, наприклад, дидельфічна матка, дві матки, тобто всі назви латинська, грецька також важливі. Подвоєння матки, дуплекс, відповідно, подвоєння матки, інший варіант – матка зовнішнього дворога з двома шийками, ось дворога матка. Матка дворога – повна форма, неповна і сідлоподібна форма, відповідно, ось. В свою чергу, матка однорога. Форма матки з частковою редукцією одної половини, матка роздільна, тобто спостерігається при наявності так званої перегородки, ну і ось таке загальне, головні аномалії матки та піхви тут показані, тут маткова, дидельфічна матка, дві матки, так, ну відповідно з подвійною піхвою. Потовщення, дугоподібна матка, дворога матка, ну і дворога одношийкова матка, атрезія шийки матки, атрезія, відповідно, під піхви, але з відкритою частиною піхви біля шийки матки. Щодо аномалії розвитку маткової труби, атрезія маткової труби, однобічна або двобічна, подвоєння маткової труби, подовження маткової труби і другий варіант – це укорочення маткової труби. Щодо аномалій розвитку піхви, агенезія піхви, аплазія, атрезія, перегородка піхви, подвоєння піхви. Ну, відповідно, ці всі варіанти ускладнюють як первинну, так і взагалі відсутність менструації, так, особливо первинна їхня характеристика. Щодо аномалії розвитку зовнішніх жіночих статевих органів, є агенезія клітора, гіпертрофія клітора, гіпоплазія великих статевих губ і гіпоплазія клітора зустрічується дуже рідко. В свою чергу, вади піхви і промежини, як аномалії, які поєднані з іншими системами, ну і аномалії розвитку неправильного положення жіночих статевих органів, відповідно, залежить від того, як матка та інші органи будуть розташовані. Особливо важливо це сама рухливість матки. Якщо обмежена рухливість матки або повне обмеження рухливості є патологічним явищем, вона може бути як наслідок запальних процесів, пухлин матки, яєчників і запущені форми також пухлинних процесів. Ну, звичайно, положення статевих органів, воно змінюється з віком. От, ну і є така певна класифікація аномалії положення статевих органів, наведена нижче. Ну, тобто, перш за все, це зміщення матки по вертикальній осі вверх і вниз. Воно може бути, характеризується підняття матки, елівація утері, так? Тобто матка підвищення і розташована вище, опущення матки, матка розташовується нижче нормального рівня. От, є певні стадії опущення матки. З іншого боку, випадіння матки, пролапс матки, матка зміщена вниз, неповне випадання матки і статевої щілини.
досить такі складна патологія. Ну, знову ж таки, важливе розуміння того, що є повне випадіння матки, і шийка матка та тіла матки розміщується нижче статевої щілини і супроводжується випадінок стінок навіть піхви. Так? Виворіт матки, інверсія, це серозна оболонка розміщується всередині, слизова ззовні, є таке поняття як перекручення матки, ну і відповідно це супроводжується певною симптоматикою. Зміщення матки за горизонтальною вісю розділяє 4 види зміщення всієї матки. Антепозицію, вся матка зміщена вперед, ретропозицію, відповідно, матка зміщена назад. Ну і декстра позиція – це матка зміщена вправо, і сіністра позиція – це зміщена вліво. Нахил матки також має значення. Знову ж таки, всі ці розташування матки, вони, звичайно, дуже важливі в розумінні варіантів не розвитку вагітності, тому що це ускладнює також ці процеси. Нахил матки, тіло матки зміщується в один бік, шийка матки протилежний. Нахил матки може бути патологічний нахил матки. Це антиверсіо, декстроверсіо і сіністроверсіо. Ну і знову ж таки, треба пам'ятати, що є таке поняття, як загини матки. Загини матки в нормі між тілом і шийкою кут, як правило, тупиться 70-90 градусів, відкритий допереду, а відповідно, якщо цей кут збільшується, то розвиваються різні варіанти патології. Аномалії розвитку, повна відсутність піхви, так, аплазія вагіни. Відповідно, крім того, може бути атрезія піхви. Атрезія піхви – це повне зарощення піхви, ну і гінатрезія – порушення прохідності статевого каналу в ділянці дівочої перетинки піхви та матки. Ну, в нас, як наслідок, атрезія дівочої перетинки, бачите, може призвести, як тут варіант, гематокольпос, гематометра, гематосальпінгс, гематометра і гематокольпос, тобто накопичення крові в ділянці жіночих статевих шляхів, так званих, так? Ну, звичайно, це вперше можна визначитись, наприклад, при першій же менструації у дівчинки, так? Але може і раніше діагностувати з допомогою різних методів. Аномалія розвитку матки, як ми вже сказали, це подвоєння, дедельфічна матка, дуплекс матки і піхви поєднаний зазвичай, дворога матка бікорніс, виникає злиття парамезонефральних проток. Ну і відповідно всі ці елементи дуже важливі для розуміння того, які ж форми можуть розвиватися внаслідок цього. Тобто всі ці варіанти можуть призвести до гострого хірургічного стану. Крім того, є таке поняття, як розвиток пухлини в процесі, наприклад, міома матки, фіброміома, леєоміома. Це доброякісні пухлини, які виникають в м'язовому шарі міометрії. Ну, найбільш висока захворюваність на міому матки в пізному репродуктивному періоді перед клімаксом. Ось такі характерні особливості, ось так при хірургічному лікуванні. Кіста проходить від слова кістус, що означає міхур. Ну і киста, найбільш характерна киста яєчника, це доброякісне новоутворення яєчника, яке відноситься до пухлиноподібного процесу і є там всередині характерний рідкий вміст. От переважно, якщо це хронічна така киста, то її оперативно ліквідують. Поліпи в жіночій статевій системі також на слизових оболонках видаляють хірургічним шляхом. Можливий період
клімаксом, період згасання діяльності статевих залоз. У жінок виражається порушенням, а потім припиненням менструального циклу. Ну, і як такий фертильний період, пременопауза, менопауза, постменопауза і старість. От, знамені, ну, гарячі припливи, нічна пітливість. От, є поняття передменопаузи. Ну от, в процесі пременопаузи починає нерідко розвиватися, крім того, сечостатева патологія, тому що поруч розташовані відповідно сечові органи, і вони будуть також зниження статевого, крім того, потягу, але патологія сечової системи, наприклад, у вигляді циститу, нерідко виникають і серцево-судинні захворювання. Менопауза – це вже остаточне припинення менструації внаслідок втрати яєчникової фолікулярної активності. Середній вік менопаузи становить у розвинутих країнах 50-51 рік. Менопауза з різною симптоматикою, і вже постменопауза вважається періодом від останньої спонтанної менструації до кінця життя жінки. Полягає цей період у відсутності менструації протягом терміну і в термін більше 12 місяців. Ну, існує думка, що певні варіанти, як коріння, голодування, несприятні екологічні умови прискорюють настання клімаксу, відповідно втрата репродуктивної функції статевої системи. Крім того, клімакс може призвести до ішемічної хвороби, до ураження судин, серця і таке інше. Ну і характерні, наприклад, при цьому ще і парестезії і таке інше. Багато інших симптомів. Звичайно, варто також пам'ятати про те, що дуже важливий момент опущення гонад, як у чоловіків, так і жінок, і нормальне розташування яєчника, воно забезпечує безпосередньо розвиток і нормальної функції жіночих статевих органів. Основна репродуктивна функція, от, і це цей момент варто пам'ятати, коли розвивається вже плід і ближче до так званої народження плоду, характерні зміни є і для груді. Зверніть увагу, не молочної залози, а грудь. Грудь, як чоловіча, так і жіноча, у жінки під час вагітності вона поступово збільшується і, відповідно, починають функціонувати молочні протоки. Взагалі, ну, чому акцентую увагу на молочній залозі, на груді, тому що досить такий великий рівень в процентному співвідношенні – це рак груді у жінок. І важливий момент – це періодичний огляд, самоогляд жінки і, крім того, огляд за допомогою мамограм, мамолог оглядає. Ось дуже складне лікування, найкращий варіант диференціювати в ранньому періоді різні патологічні захворювання. Ну і оглядають перед дзеркалом. Також важливо, що у різних чотирьох квадрантах ось це відбувається. А як ми говорили, до вагітності і після вагітності, ну ось ви бачите, як набухає під час лактації після народження дитини, для того, щоб відповідно забезпечувати повноцінне харчування за допомогою молока новонародженої дитини. Щодо раку молочної залози, або, як правильно ми кажемо, раку груді, от, тобто грудь, рак груді. Це злоякісна пухлина залози з тканини груді, а саме молочної частини. Ну, мігруюча
клітина раку, ось так от виглядає, наприклад. І однакові тканини у чоловіків і жінок, і рак груді в тому числі є і недухові для чоловіків також. Ну, відповідно, в залежності від стадії, різний формат лікування, радикальне лікування хірургічне, органозберігаюче в першій стадії, ну, прогноз несприятливий, звичайно, в четвертій стадії. І при хірургічному лікуванні, наприклад, виконується видалення пухлини до прилеглих до неї тканин і таке інше. Ну, секторальна ад'ювантотерапія, радіотерапія використовується також при лікуванні раку молочної залози. Ну, знову ж таки, дуже багато на практичних заняттях також варто звернути увагу на вплив різних методів контрацепції, спірали, бар'єрних методів, от, як вони діють. І це дуже важливий момент в форматі розуміння, що є і побічні дії, як спірали, і різних спермицидних губок і таке інше. В свою чергу, щодо вад розвитку чоловічих статевих органів, вади розвитку чоловічих статевих органів, знову ж таки, аномалії розвитку яєчко, агенезія, анархізм, монархізм, ви знаєте, анархізм, двобічна відсутність яєчок, зустрічається значно рідше, монархізм, однобічна відсутність яєчок. В свою чергу, аномалія розвитку яєчка, водянка яєчка, гідроцелія, накопичення рідини між прицінковими внутрішніми лисками піхової оболонки яєчка, гіпоплазія яєчка, зменшення розміру яєчка з відсутністю або зниженням його функції, крипторхізм, затримка яєчка в природному шляху, він може бути абдомінальний, пахвинний, ось, тобто в залежності від того, де зупинилось. Поліархізм, збільшення числа яєчок, ще раз підкреслюю, що збільшення кількості і розміру не завжди відповідає збільшенню функції. Ектопія яєчка, істина, ну, відповідно, аномалія розвитку передміхорової залози, агенезія, атропія, гіпоплазія, передміхорова залоза додаткова, ектопія. От, щодо вад розвитку статевого члена, афалія, відповідно, надзвичайно рідка вада, при цьому січівник відкривається в пряму кишку, агенезія, аплазія головки статевого члена, мікрофалос, макрофалос, дефалос і ну, подвоєння, гіпоплазія, мегалопеніс, ну і фімоз, вроджене звуження крайньої плоті не допускає оголення головки статевого члена. Щодо клінічних аспектів природженої та набутої патології сечової системи, природжені вади може бути водянка, от гідроцелія, воно показано ось тут, так, у ділянці калитки, гідроцелія до операції, відповідно, після операції, природжені вади, неправильне положення яєчка, ектопія яєчка, тазова ектопія, яєчка, природжені вади, відсутність яєчка, анархізм, тобто немає в калиці, неопущення яєчка, в крипторхізм, монархізм, зрозуміло, так. В свою чергу, одне яєчко, монархізм, надчисельність яєчок, поліархізм, от їх декілька може бути, як справа, так і зліва, ну і природжені вади, як ми вже говорили, це елемент гермафродитизму справжнього, так? В свою чергу, подвоєння статевого члена, фімоз, відкритий піховий відросток яєчка, ну і захворювання чоловічих статевих органів, орхід, орхіз, тестіс, дідіміс, відповідно, орхід, запалення яєчка, інфекційного або травматичного характеру. Епідідіміт, запалення над яєчка, знову ж таки, може бути поєднано із орхідом також. Доброякісна гіпертрофія передміхорової залози, аденома або переуретральна аденома, доброякісне залозисте новоутворення, яке не дозволяє нормально виводити сечі і, відповідно, сім'я виверження. В свою чергу, простатити, запалення передміхорової залози може бути як наслідок різних інфекційних захворювань і запалень інших сусідніх органів.
ось простатит запалення, крайнє запалення головки та передньої втірочки статевого члена, глянс пеніс, баланопостит. Ну, знову ж таки, неодноразово ми вже акцентували на цьому увагу, що розвиток саме фімозу, парафімозу, як фімоз – це звуження препуціального отвору таким чином, що передня шкірочка члена не може бути відведена дозаду і повністю оголена головка статевого члена. Парафімоз – ретракція фімозної передньої шкірочки статевого члена, що спричиняє болючий набряк його головки. Ну, відповідно, як у чоловіка, так і у жінки, жіночі статеві і чоловічі статеві органи – це органи, які досить такі важливо саме гігієна тих ділянок для того, щоб розуміти профілактику розвитку саме інфекційних захворювань і бактеріальних захворювань внаслідок цього. Ну, ви пам'ятаєте, що в тому ж числі у ділянці під шкірочкою, ось цій ділянці є залози Купера, які виробляють смегму, і важливий формат того, що періодично звідти її також видаляти. Щодо поняття стерилізації як такої, то перерізання ductus deferens двостороннє, це, ну, фактично повна стерилізація, тобто унеможливлення виведення назовні повноцінних сперматозоїдів і змішування з секретом саме залоз, які також дуже важливі для утворення повноцінної сперми. Ну і такий загальний малюнок, який показує те, що певно є характеристика як дужини, так і певні органи досить таки нагадують одні забудовою.